не розуміємо, чи куплено це все, чи що воно, як воно відбувається. Так Іван Сньозик описує ситуацію, в якій опинився на початку лютого. Жінка, з якої родина Сньозиків раніше товаришувала, звинувачує чоловіка та його брата у крадіжці ювелірних виробів та готівки у сумі близько 100 тисяч гривень та ще 150 тисяч крон. Обвинуваченому раніше Виноградівський міськрайонний суд обрав домашній арешт, який за рішенням суду оскарженню не підлягає. Проте нині він під стінами Закарпатського апеляційного суду. Правоохоронці клопочуть про взяття чоловіка під варту, та суд не відбувся. Переклали на 20 березня. Того, що нема діла, нема що розглядати. Чоловік припускає, що кошти жінка вкрала від свого друга, жителя Чехії, сама, а на нього вирішила повісити обвинувачення. Однак жодних доказів сторона обвинувачення не надала, жінка на суд не приходить, а чех, чиї гроші зникли, взагалі не фігурує у справі. Більше того, заяву до поліції писала матір жінки. Знає саму основну причину, що я не маю грошей ні на адвокатів, ні, не маю. Ну, можна сказати, навіть не середня сім'я, а бідна. Чоловіку за крадіжку загрозує серйозний термін ув'язнення. Наступні два місяці сім'я планує довести невинність чоловіка, адже мають докази непричетності до справи пана Івана. Досі із жінкою, що їх звинувачує, не спілкується ні родина, ні їхні друзі. Ми з ним взагалі не общаємо, нікого з наших друзів не общаємо, нікого, бо вони так вони кажуть, що ні з нього не представити, що як вона моглася починити. Ми з ним добрі були, я не знаю. Ми ще того літа були в малу на день народження, там у винограду, і в ресторані, і все добре. І після того ми все виділи, я не знаю. Жінка додає, якщо не знайдуть справедливості на Закарпатті, будуть їхати до Києва з надією встановити істину у справі.